Вітіскоп. 18 грудня буде звітний конгрес Федерації футболу України. От мені просто було цікаво, що вони будуть звітувати. От що вони будуть звітувати? Що вони зробили? Програма Кунькова, коли він йшов на президентство, що розвиток дитячо-юнацького футболу. На чому він полягає? На тому, що купили 20 тисяч м'ячів сувенірних для дитячого футболу. Ну це ж смішно. Справа навіть не стільки в тому, щоб там замінити чи не замінити там керівників Федерації футболу. Треба в головах зараз зрозуміти, що нас роздуті штати, нам неможливо, не потрібно стільки людей, нам, можливо, не треба кілька організацій, треба берегти гроші. Тому що в нас там, знаєш, на отримання прем'єр-ліги йде серйозні витрати в клубів. Це все лягає на плечі клубів, у яких нема просто коштів. У нас колись жоден клуб вищої ліги не їздив автобусом. Зараз багато хто їздить автобусом. Повернулися часи, ми повертаємося трохи назад. Я прогнозую, що у нас, в принципі, через 5-6 років буде чемпіонат Чехії, такий чемпіонат Чехії, такий чемпіонат Польщі. Він буде конкурентно знатним. Безперечно, що він буде таким, знаєш, якби за якістю футболу, можливо, не таким, які були до цього. Але це буде конкурентно знатний футбол. Емоціями, з боротьбою, з прозорими правилами. Де не буде так багато грошей, на яких можна буде нажитися. Для олігархів так само будуть проблеми. Розумієш? Вони теж будуть зараз рахувати можливості, гроші. Розумієш? І вони перестануть мірятися своїми статками. Тому що все рівно треба буде дійти до того, що треба витрачати стільки, скільки витрачати. Вітіскоп. Спортивне відео.